Українські Грети Тунберг або захисники довкілля. 53 вихованці з навчальних закладів Дніпропетровщини стали призерами Олімпіади геніїв. На нацвідборі вони вибороли і бронзові, і срібні, і золоті медалі. Тепер на переможців чекає міжнародний етап в Америці. Що своїми роботами хотіли донести вундеркінди і чи задоволені вихованцями їхні наставники? Дивіться в наступному сюжеті. На цих кадрах вулицею крокує дівчина, якій важко дихати, а неподалік у воді зі сміттям ще й задихається риба. Такий мультфільм для Олімпіади геніїв створила 11-класниця Поліна. До конкурсу дівчина готувалася кілька місяців і посіла друге місце. Та каже, хоч результатом і задоволена, генієм себе не вважає. Зібралися люди, які хочуть донести одну і ту саму добру мету до всієї країни. Тому я вважаю, що це не генії, це просто люди, які щось роблять дуже добре, і вони можуть за допомогою цього донести щось добре у цей світ. Взялися рятувати світ і учениця 11 класу Варвара. На конкурсі вона розповідала про прісноводну медузу у водах Дніпра. Медуза цього виду за рахунок того, що вона поїдає зоопланктон і становить конкуренцію для деяких видів риб, вона може становити 5740 тонн на рік загрози для рибогосподарства. А от дев'ятикласник Артем досліджував мармурових раків. Хлопець зробив презентацію, як забруднення води шкодить панцирним. У конкурсі взяв золото. Тепер їде на міжнародний етап. Для мене це безумовна честь, бо мені випала така можливість представити Україну на міжнародному рівні. Конкурс захист буде проходити в Америці, та я дуже сподіваюся, що я достойно представлю свою роботу і країну. Представлятиме Україну і десятикласниця Ганна. Дівчина проживає в жовтих водах, тому із нею спілкуємось онлайн. Моя робота називалась «Різдво 2009 року», і там розповідалось про життя людей у недалекому майбутньому. Змінити майбутнє на краще дівчина намагається за допомогою своїх повчальних оповідань. Сподівається, що її слова подіють. Якщо взятися на справу із завзяттям, якщо справді хотіти щось змінити, то все вийде. Тому мені здається, що саме такі конкурси – це маленькі кроки до подолання важливих екологічних проблем. Про екологічні проблеми говорити варто, впевнена директорка місцевого відділення Малої академії наук. І вихованцям навчальних закладів Дніпропетровщини це вдається. Олімпіада геніїв це вкотре довела. 8 наших вихованців отримали золоті нагороди, 13 – срібні, 16 наших вихованців мають бронзу і 16 – нагороджені почесними нагородами. Молоді наші вихованці, вони дійсно дивляться на світ по-іншому. І тому всі ті проекти, які вони представляють, вони дійсно є геніальними. Золоті медалісти тепер доводитимуть свою геніальність на міжнародному рівні. У червні вони поїдуть на конкурс до Америки. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».